За традицією, я продовжую пояснювати простими словами складні на перший погляд математичні дії. Сьогодні розглянемо ділення дробів. Все не так складно, як здається. Поділимо 4 сьомі на 1 п'яту. Для цього змінимо знак на множення і поміняємо місцями чисельник і знаменник дільника. Ось так. Ми отримаємо вираз 4 сьомі помножити на 5 перших, тобто просто на 5. Це дорівнює 27. Перетворюємо неправильний дріб на мішане число. Результат буде 2,6. Спробуємо ще. Розділимо 3 восьмі на 3 четверті. Приведемо вираз до вигляду 3 восьмі помножити на 4 треті. Це дорівнює 12,24. Спрощуємо дріб і отримаємо результат 1/2. Як бачите, тільки на перший погляд дії зі звичайними дробами здаються складними. Рахуйте із задоволенням!